Да, усіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор. І мій гість сьогодні це Петро Черник, полковник запасу ЗСУ. Вітаю вас, пане Петре. Слава Україні! Героям слава! Петро, почнемо з яскравого відео. Подивимося коротко, що нам сьогодні принесла бавовна. Ну і говоримо, що це могло бути взагалі і як. Хто? Отже, бачимо, що росіяни шоковані і вже не вперше. Знову ж таки, яскрава бавовна на Росії. Вночі було атаковано два об'єкти, де зберігали, зокрема, боєкомплекти. Це, знову ж таки, Тверська область. І ще один було в Краснодарському краї атаковано. Поки що навіть ще від Торопця не відійшли росіяни. І ми, власне, зараз також збираємо, що там могло бути і скільки Росія втратила. А тут же нова бавовна. Пане Петре, а можна казати після ось таких вже чергових яскравих кадрів, що це якась нова війна нового рівня почалася? Тому що, ну, вочевидь, такого ще на Росії не було. Ці гриби неймовірні, ось ці кадри зі супутників, що це все означає? Звичайно, війна перейшла на їхню територію, але я би не казав, що це війна якогось дуже нового рівня. Уже давно ми завдаємо системних ударів нашими безпілотними ударними комплексами на глибину навіть до 1500 кілометрів. Це вже доведений факт. Маю нагадати, що уперше ми таку тактику застосували, ще тепер уже із погляду коротенької історії, у грудні 2022 року, коли перші безпілотні системи досягнули на аеродромі в Енгельсі їхніх стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-22М3. Чи потрібно винищувати саме артилерійські склади в обов'язковому порядку? Попри те, що вогневі вали з боку росіян суттєво зменшилися, маю нагадати, що у літі того самого 2022 року вони виставляли вогневі вали від 45 тисяч до 80 тисяч на добу. Це фантастично багато. Це історичний прецедент із часів Другої світової війни. Скажімо, американці єдине, що осягнули у 20 столітті, це битва під час В'єтнамської війни у долині Ядранг, де за 53 години було застосовано у межах до 16 тисяч боєприпасів калібру 105 міліметру. А війна і на цю хвилину залишається війною артилерії, і понижувати їхній боєпотенціал – це наше принципове завдання. І, направду, останніми днями ми демонструємо щось неймовірне. Торопець до 30 тисяч тонн боєприпасів – це дуже багато. Якщо привести умовний приклад 122 міліметр, тільки він один, умовно, що там є 30 тисяч тонн, то це 480 тисяч штук, одиниць снарядів. А це на 10 місяців бою. Звичайно, там були і інші боєприпаси, і ракети у тому числі. А те, що це бавовнування продовжилося, то це означає, що ми вже маємо стратегічну перевагу в частині, що означає проривання їхньої системи протиповітряної оборони. Правда, маю сказати, що таких великих складів, що не менше в європейській частині, є ще до 6, є ще величезна кількість малих, але процес почав. Це точно впливатиме на забезпечення боєприпасами у першу чергу угруповання «Север». А отже, є надія, що до заходження опадів ми Курський плацдарм таки утримаємо. Так, і що цікаво, поки з вами ми розмовляємо, телеграм-канали знову ж таки пишуть, що продовжується якісь нальоти безпілотників. Це не вся атака, яка була за ніч, вже є навіть кадри дні. Будемо, звісно, цікаво, надзвичайно. Ну, тим часом Сполучені Штати успішно здійснюють електронний тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети, повідомили на авіабазі Військово-повітряних сил США. Тести, кажуть, які були провели, є таким сигналом для союзників і противників, зазначили. Як думаєте, це вже якийсь черговий сигнал Російської Федерації, що хай там приберуть свою ядерну зброю? Чи це, власне, ті планові навчання, ми бачимо, не час від часу відбувається, але, можливо, в сьогоднішньому контексті це дійсно такий сигнал більш політичний? І так, одночасно. Те, що є плановість перевірки готовності стратегічних систем завдання удару у ядерній компоненті, то є в усіх ядерних країн, без винятку. Правда, маю нагадати, що тільки дві країни мають ядерну зброю у повній бойовій готовності. Що це таке? Це коли ядерна боєголовка безпосередньо перебуває на носії, і цей носій може бути застосований будь-якої хвилини. Це тільки Росія і американці. Всі решта мають зброю ядерну у роз'єднаному положенні. Скажімо, ті самі французи мають підводні
човни типу «Тріумфан», і там у них це ядерна зброя. Британці мають підводні човни типу «Венгард», і там у них ядерна зброя. Але вони починають під'єднювати і боєголовку, і носити тільки тоді, коли їхня доктрина вже апробовано дозволяє, навіть не дозволяє, а наглядно демонструє, що її треба застосувати. Якщо американці вдаються до такого кроку, то це означає, що вони мають якусь серйозну розвідувальну інформацію в частині того, що росіяни найімовірніше привели всі свої ядерні сили у повну бойову готовність. Підкреслюю, знову ж таки, тільки дві країни мають повну тріаду. Що таке повна тріада? Це те, що може полетіти із пускових установок. В американців це Мінітмен-2, у росіян це Р-36М, Воєвода у Р-100М і найновіший їхній Сармат. Це те, що може полетіти з-під води. В американців це підводні човни типу Огайо, в росіян трошки довша ця лінійка, бо в них дещо інший підхід до застосування тих ракет. І те, що може полетіти із повітря. Є брат Х-102, брат ракети Х-101, який може мати бойову частину до однієї мегатони ядерної, а в американців відповідно ракетоносці Б-52, Б-1 Беланцер і Б-2 Спіріт озброєння ракетою AGM-86, які також можуть мати ядерну компоненту. От я так коротенько це все розклав і пояснив, чому. Тому що отаке сигналізування показує нам усім, що ядерний блеф наростає. Чи буде він перейдений, я не знаю. Ніхто не знає. Нагадаю концепцію судного дня. Ми зараз за півтори хвилини до ядерного апокаліпсису в 1962 році, коли кипіла ядерна криза на острові Кубі, і дійсно ракета Р-12 радянські вже були приведені до бою, підкреслю, до бою приведені. Там йшло на кілька годин, допоки не зняли градус напруги у першу чергу Кеннеді, котрий подзвонив Хрущову, то тоді годинник був за 2 хвилини. Ми ж розуміємо, що там 18 нобелівських лауреатів саме із математики. Це все алгоритми, це не такий соціально-політичний аналіз, який ми зараз з вами займаємося. Це прорахунки до мікрона, якщо можна так виказатися. Є такий момент, ми дійсно живемо зараз у цій червоній ядерній зоні. Ну а чим це все закінчиться, знає тільки Господь Бог. Ну а тим часом розвідка Естонії назвала навчання військово-морського флоту Росії «Океан-2024» фейком і, власне, такими скромними навчаннями за масштабами, аніж декларувалося. Про що це свідчить? Те, що Росія вже не здатна показувати те, що раніше, чи, можливо, там щось приховує? І що означає взагалі ось ці навчання Росії? Це декларування чого? Декларування сили. Ну, вони мусять це показувати, але, знову ж таки, флот. Що таке російський флот? Дійсно, є оцих 28 ракетоносців різних класів, починаючи від найбільш потужного «Дельфін», «Антей», «Борей», «Кондор» і тому подібне, але з надводним флотом у них все дуже-дуже поганенько. Дуже поганенько. Є ще, звичайно, дуже добре розрекламовані і непогано себе показали з тілесемейством малих ракетних кораблів типу «Буян-М», «Каракурт», Василій Бивков, важкі фрегати типу «Адмірал Горшков», які мають по 8 пускових установок 3М14 «Калібр», і цими ракетами вони нескінченно задають ударів по нашій території, але нічого подібного, як американські крейсери, ракетні типу «Тикундерога», який має на борту 122 ракети «Томогавк», чи типу ескадреного міноносця «Арлі Бьорк», який має до 90 пускових установок для ракет «Томогавк» і загальне сімейство по 70 машин, у росіян немає і бути не може. От не може бути. Вони не спроможні вже будувати повноцінний якісний флот. Та вони з Радянського Союзу у морській компоненті програвали американцям практично в усьому. Авіаносця повноцінного так і не створило. Цей важкий авіаносучий крейсер типу «Кузнєцов», до речі, побудований в нас в Україні на Миколаївських суднобудівних заводах, то це все ж таки ракетний крейсер, який може мати там до десятка одиниць спеціальних модифікацій лінійки Су, а у Середземному морі от буквально кілька років тому там утопилося більше цих літаків під час зльоту і посадки, аніж у прямих бойових діях. То це лише рефлексія
видати те, що вони щось можуть, а насправді вони нічого не можуть. У цій компоненті, правда, не скасовуємо ядерний підводний флот. От він, направду, ще доволі потужний на цю хвилину. Не можу також і Путін, на щастя, виконати свою політичну стратегію і щодо нашої території української. Захоплення Донецької області, звісно, у Путіна є в голові, ну, як пише видання The Guardian, що Путін продовжує це робити, ну і, власне, битва за місто Покровськ може стати такою центральною подією його військової кампанії цього року. Пане Петре, з того, що ми бачимо, і з тим, що ми бачимо, що росіяни, на жаль, повільно просуваються, це дійсно може бути правдою, що ось така подія, битва за Покровськ цього року може бути? Все може бути. Та чому ж ні? У їхній стратегічній філософії нічого не змінилося і не зміниться. В них є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. От вже експертуємо цю тему більше 2 років. Мені видається, що вони дійшли до тої фундаментальної точки, що таки треба цій області взяти. Чому? Це питання їхнього престижу, особливо престижу Путіна. Тому що казус беллі, тобто привід до війни, якраз був через ці дві області, що, мовляв, ми їх кінцемо візьмемо, а тоді поставимо наступну крапку. Ми спеціальну воєнну операцію закінчили, ми і не збиралися штурмувати Київ, ми не збиралися брати всю Південно-Східну Україну. Все те, що було, це були відволікаючі маневри, щоб понизити воєнний потенціал укронацистського війська. І їхня пропаганда переверне все з ніг на голову. От класично за книжкою Джорджа Орвела, пригадуємо, там був сюжет, коли на сцені перебуває чоловік і говорить про війну Океанії і Остазії. Тут раптом йому шепчуть на вушку, що все помінялося, ми вже воюємо з іншим великим блоком. І він тут же починає розповідати, що все отак воно і має бути. Вони там ковтнуть що завгодно. І це небезпечний сценарій для нас, тому що країни глобального півдня можуть почати тиск, що, мовляв, треба якось зупинятися. Ну, правда, тут є одна деталь. Зупинятися, на мій погляд, таки доведеться. Тобто пошук формули виходу з цієї фази бойових дій почався, але питання, коли дійде до цієї переговорної точки, а тут можу зробити дуже принципову ремарку, не ми з ними, не ми. Прямих переговорів не буде, бо, як казав Отто фон Бісмарк, документ, підписаний з росіянами, не коштує паперу, на якому він підписаний. А от уже у системі коаліції, отут можуть бути якісь документи, що маю на увазі. За класичною зерновою угодою. От вона, направду, працює. Турки ООН підписали з нами, і росіяни з турками ООН підписали з ними. От там їм доведеться точно дотримуватися правил. Я трошки відволікся. Чому? Тому що все буде вирішуватися з позиції сили. Виключно. Без варіантів. Не буде інакше переговорних позицій. Взагалі, сила – це головний аргумент геополітики, як такий. Як казав великий Уінстон Черчилль, наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. І по-іншому не буде. От мати тверді, потужні переговорні позиції, на мій погляд, включають 2 моменти. Максимально утримати лінію Донеччини, щоб противник не опанував цієї стратегічної мети виходу на кордони області. На цю хвилину вони окупували до 50%, ну, може, ще плюс 1%, не більше. І максимально утримати Курщину. Ми ж розуміємо, що ми не збираємося її анексовувати, ми ж розуміємо, що ми не збираємося там створювати якусь квазі-державу за класичним римським прикладом «quid pro quo». Що це таке? Щось на щось. Отака є правова норма. І напевно, що так все буде і виглядати, якщо умовно Курський плацдарм нам вдасться. Ну, я не хочу це слово застосовувати і дуже не хочу, щоб виривали мої слова із контексту і даю сигнал всім тим, хто це любить робити, не обмін, а десь, можливо, розуміння відступу, у першу чергу, скажімо, з атомної електростанції у Запоріжжі. До речі, цікава заява сьогодні чи вчора відбулася від МАГАТЕ, вперше. От, мовляв, це українська станція, і тільки українці мають її контролювати. Це ще одна чергова ознака, ота намистинка на ту ниточку оцінювання, що відбувається, що процес стартанув. Знову ж таки, я твердий прихильник, ми обов'язково відіб'ємо свої території зразка 1991-го, але я разом з тим є ще і твердим реалістом. Якщо зберігається потужність хоч якась російської армії, то як проходити Донбас, 1000 разів пояснював. 500 000 війська покласти трупу ми не маємо, і це божевілля, а засипати десятками тисяч тонн, підкреслю, десятками тисяч тонн бомбардування Ханоя 1972
рік 740, навіть трошки більше, літаков вилітів Б-52 до 30 тонн міг брати на борт бомб. Висипано 40 тисяч бомб, підкреслюю, 40 тисяч бомб, тонн, навіть не бомб, а тонн за 10 днів. Якщо в середньому взяти одну бомбу, скажімо, там GBU-12 230 кілограмів і помножити на одну тонну 4 бомби, плюс-мінус це 80 тисяч бомб. Ну, немає у нас таких спроможностей, щоб по-справжньому це все руйнувати. А тому треба бути реалістами і розуміти, що і Крим, і Донеччина на якийсь час можуть бути поставлені за дужки. Ще раз наголошую, не йдеться ні про які здачі наших територій, вони точно будуть повернуті. А коли Москва почне сипатися по-справжньому, а це неминучий історичний процес, наголошую, неминучий, це обов'язково станеться. Отоді наші, напевно, діти, а може ще й ми самі, зіскочимо із дивної броні М2 Бредлі у самому Севастополі. Так, вже трішки сипеться Росія і на своїй території. Курська область ніяк не вдається відвоювати росіянам, хоча там вже якісь були, якщо вірити ЗМІ, нібито терміни до 1 жовтня, потім до 15-го. Але відомо, що Сили оборони України вже є інформація, що все одно досягли оперативної раптовості під час прориву кордону Курської області, попри те, що російська влада, як повідомляється, знала про ймовірний наступ України. Про це, зокрема, кажуть у звіті Інституту вивчення війни. Пане Петре, які сьогодні можна робити висновки, якщо це є частиною нашого плану перемоги, сказав Зеленський, що далі можна робити з цієї території, як утримувати? Це ж також шалені ресурси, і треба якось нам це все правильно зробити. А ми вже практично це питання розібрали у попередньому нашому діалозі. Мінувати, обладнувати інженерними пунктами все, що тільки можна. Тут географія на нашому боці. Чому? Це величезна мережа річок. В росіян все важче і важче стає із понтонними переправами. Ми вже більше 100 одиниць їх знищили, їх всього було на озброєнні 500. Виробляти масовано вони їх також вже не можуть, і на мій погляд, не зможуть. Десь можливі навіть поступи уперед, але треба дуже акуратно, щоб не розтягнути сили по оперативній лінії більше, ніж їх можна розтягнути. Все ж таки наші ресурси суттєво обмеженіші, ніж їхні. Чи буде противник думати про те, щоб розгорнути окреме угруповання Курськ, скажімо, вивести його із угруповання Сєвер? Думаю, що так, цей процес почався, будуть нарощувати його чисельно, вже є інформація, що 40-тисячний корпус є, але є тут ще один нюанс. Цей корпус потребує 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню. Чи це буде? Скоріше ні. Якщо вийде на 60% забезпечення, то це добре. Тепер найголовніше. Погода. Треба втриматися до дощів. Як дощі зайдуть, танки на ґрунт не вийдуть. Ну, просто не вийдуть і все. Тому що танк важкий, важить від 36 до 43 тонн, і він обов'язково буде грузнути. Зараз рухається техніка активно, дуже активно рухається ґрунтом, бо ґрунт твердий. Плюс таке літо дуже сильно посушливе, все повисихало. Але осінь прийде і зима прийде. І тоді все перейде в контрбатарейні дуелі. А в контрбатарейних дуелях ми їх випереджаємо на порядок. Так, це в 10 разів. Де є в нас там машина «Зоопарк-1», вони декларують, що нібито до 70 стволів на відстані до 24 кілометрів вони можуть обшукати в реалії живого часу, але вона не витримує конкуренції ні з американською, перепрошую, німецькою системою «Кобра», котра на 40 кілометрів гарантовано обчисляє 40 артилерійських залпів, не кажучи про прекрасну американську систему ANTPQ-36. Дуже-дуже добротний комплекс у живому вираженні обчислення їхніх залпів. Не кажучи, що ми підняли рівень винищення їхньої артилерії на занебесні показники за літо 4,5 тисячі стволів, трошки більше. Ділимо на 74, якщо мені пам'ять не зрадує, це класична артилерійська бригада, то це більше ніж 60 бригад. І отак це буде продовжуватися у циклі осінь-зима. Відносна вогнева рівновага. Нічого нового, ми це вже все проходили. Треба утримувати плацдарм. І знову ж таки, моя особиста позиція, я можу помилятися, тому що в такій війні давати точні прогнози – це дуже невдячна справа, але стратегічний напрямок треба окреслювати і вимальовувати. Мій погляд, наступний цикл сухої погоди буде якась фіналізація. Питання на яких позиціях. Ще раз наголошую, не виривайте, мої шановні друзі, слова із контексту. Ще раз підкреслю, проходити стару лінію розмежування – це неймовірно складне завдання. Поки що потужностей воєнних для цього у нас немає.
Пане Петре, Володимир Зеленський говорить про те, що план перемоги України вже повністю готовий, і він каже, що про ніяку заморозку не може йти мова. Раніше в Білому домі говорили про те, що вони вже ознайомилися і вважають, що цей план є робочим та може спрацювати. Але ж відомо, і ми бачимо, що наразі наші партнери застосовують до нас обмеження, зокрема, знову ж таки, коли ми говоримо про ці удари на далеку відстань. Тобто, як ви вважаєте, тобто якої реакції тепер чекати? Чи можна говорити про те, що от ми підготували план, ми передаємо його партнерам, і тепер все залежить саме від них? В якій частині так, але давайте ми з'ясуємо, що відбувається в реальності. Тобто будемо, як казали колись у давньому Римі, in re, саме в ній, а вона, як завжди, гаряча. Отже, те, що почався шлях пошуку формули виходу з цієї фази бойових дій, це однозначно. Найголовнішою ознакою це є саміт у Швейцарії, він був ще у червні, але за літо відбулося кілька дуже принципових подій. А насправді їх можна згрупувати в один великий потік. Ціла кавалькада європейських, американських і навіть наших дипломатів відвідали Китай. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що рішення на завершення цієї фази війни буде насправді ухвалюватися у двох столицях – у Вашингтоні і в Пекіні. І декларація чергового мирного саміту, який має відбутися у Саудівській Аравії, а також підготовка чи вже фіналізація оцього мирного проєкту від нашого президента є стратегічними розвідувальними ознаками, що процес почався. Коли і як це все закінчиться, мені дуже важко сказати, але я маю обережний оптимізм, що десь на весну, літо наступного року ми маємо йти до якоїсь точки. Питання лише, як це все буде виглядати. І ви одноразово, і з вами неодноразово, і на багатьох інших медійних майданчиках відстоював свою принципову думку. Як проходити стару лінію розмежування 24.02.2022 року? Там це противник перетворив в бетон, підкреслюю. Там дуже серйозні лінії укріплення. Ну, ми що маємо півмільйона війська, яке покладемо трупам, щоб їх пройти, чи забомбардувати їх, так як свого часу у Другій світовій війні, в 43-му році британці і американці забомбардували Гамбург. Зрівняли його практично до фундаменту. Немає в нас таких ні сил, ні засобів. Такі бомбардування може провести тільки армія США з допомогою важких бомбовозів Б-52, Б-1Б, Ланцер і Б-2 Спіріт, а це вже прямий вступ армії США у війну. Тому, на мій погляд, найімовірніше буде розвинутий сценарій, котрий стосується якась лінія розмежування. Питання, чи зуміємо обвалити південний плацдарм. Я і далі залишаюся палким прихильником виходу на умовний молочний лиман перерізання коридору до Криму, тим паче, що у нас вже є той момент, котрий знову ж ті самі римляни називали куїт про куї, що це означає щось на щось. В нас є дуже потужний плацдарм на Курщині. Ми ж тверезо усвідомлюємо, що анексовувати Курщину, приєднувати її до України і нескінченно цей плацдарм ми також не збираємося. Це лише предмет до потенційних переговорів. Усе стартануло. Даруйте за тавтологію, але цей процес може бути дуже і дуже довгий. Історія знає випадки, що деякі процеси врегулювання складних конфліктів можуть тривати дуже і дуже довго. Один з моїх улюблених, так звана лінія Сайкса-Піко із розподілу Османської імперії, обговорювалася і прописувалася довгих 8 років. Почала в 1915 році, ще гриміла Перша світова війна, і невідомо, чим все мало би закінчитися, а закінчили аж у 1923. Це неймовірно складні речі. Ви говорите, зокрема, про те, що все одно все відбуватиметься у форматі щось на щось, а що робити із Кримом? Дивіться, які ідеї озвучують. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський запропонував передати Крим під мандат ООН для підготовки чесного референдуму. Він каже, що Крим символічно важливий і для Росії, і для Путіна, і для Росії, і Путіна, а також для України, тож він не бачить, як країни зможуть домовитися без демілітаризації півострова. Ми могли б передати Крим під мандат ООН для підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і так інше. І ми могли б підкласти це на 20 років. От як ви до цієї ідеї ставитесь? А все може бути, форму може бути неймовірно багато. Як воно все буде у реальності, я, направду, не знаю. Чи треба проговорювати усі можливі сценарії? Однозначно так.
Чи для Путіна персонально, і взагалі для росіян Крим носить сакральний характер? Однозначно так. Однак я ще стоятиму і надалі своєму. У воєнному сенсі Крим відбити набагато легше, ніж відбити Донбас. Його банально треба задушити логістично, потопити на решті кримський міст, зробити все так, щоб туди не допливала жодна барза, зробити все так, щоб туди не міг сісти жоден важкий літак, скажімо, Іл-76 чи Ан-124, і через який час він упаде, як гнила грушка до наших ніг. Але направду, Крим – це вже навіть не тільки політичне, а ще й моральне питання престижу. Чому, чи може отаку формулу буде реалізувати з якимось референдумом і з відкладанням на 20 років, то чому ні? Історія знає заморожені конфлікти більше, ніж 100 років. Один з моїх улюблених – це проблема Північної Ірландії. Нібито її вирішили, а насправді не вирішили. Там все дуже міцно спить. З 1921 року, коли ірландці вибороли свою незалежність від Великої Британії, це питання зупинилося. Те саме можна сказати і про кіпську проблему, котра міцно заморожена з 1974 року, але жодним чином не вирішена. І таких точок на планеті Земля є просто безліч, скажімо, Західною Сахарою, у тому числі там є якась нібито Арабська Республіка, яка контролює 20% території від Марокко, а Марокко вважає своєю територією. А таке явище, як підмандатні території, чи під лігою націй свого часу, чи під окремими державами, я вже згадував Османську імперію, уже апробоване явище з історії. Допоки народився Ізраїль, допоки народилася Саудівська Аравія, на місці Месопотамії постав Ірак, то ці держави після розпаду тої самої Іспанської імперії перебували під мандатами певних держав. У світі є безліч в історичному сенсі і в теперішній практиці найрізноманітніших форм. Питання, котра буде імплементована у нашу реальність. Котрась буде. Однак тисячний раз нагадаю, ми по-справжньому видихаємо тільки тоді, коли Московська недоімперія буде повністю зруйнована, коли вона стиснеться до кордонів 1471 року. Однак, на превеликий жаль, у цьому історичному циклі немає жодних ознак розуміння того, що великі світові гравці дійшли до того, що пора їх валити. Чи дійдуть? 100% дійдуть. Питання лише через коли. Мій погляд, через кілька десятиліть. А чи заморозка конфлікту означає автоматична капітуляція України чи ні? Я взагалі не розумію, як можна ставити так питання. Даруйте за мою чесність і відвертись. Яка це така капітуляція? Капітуляція – це коли їхні танки зайшли в Ужгород і вони приєднали нас до своєї держави. Оце капітуляція, не іна. Взагалі в цьому історичному циклі ми маємо унікальний шанс кінцево вирватися від Московії. Підкреслюю, кінцево. Ми вперше маємо одного противника. Давайте нагадуємо буремне 20 століття, де в нас було щонайменше 5 противників із зовнішнього світу. Це і більшовицька Росія, це і білогвардійська Росія, це і Польща, це і Австро-Угорщина, і Німеччина, а сюди ще можна і Румунію зарахувати, то вже 6. А ще й власну міжусобицю. 3 держави ми мали у ті часи, то зараз кардинально історичний момент відрізняється, і найголовніше на нашому боці англосакса. А от в частині території, ну, направду, дуже складне явище. Разом з тим, знову ж таки, я люблю приводити історичні паралелі, постійно це роблю. За результатами радянсько-фінської війни 1939 року Фінляндія втратила 20% своєї території. Це дуже багато. Але фінляндська держава в тому вигляді, якому вона збереглася, фінський народ вижив як такий, вони зберегли найголовніше свою державність, свою ідентичність. Жодним чином дуже прошу всіх глядачів не виривати мої слова з контексту. Я ні на секунду не апелюю до втрати територій з точністю до навпаки. Живу за принципом, що наш простір – це наш простір, наші кордони – це кордони 1991 року. Це не може обговорюватися і ніколи не буде обговорюватися, але з огляду, що є такі, от саме такі історичні обставини, які є на цю хвилину, і що дуже важливо нам, українцям, нарешті навчитися перебувати у справжній реальності, а не гіпотетичній, то якісь проміжні, я навіть це не назву компромісами, а якісь проміжні рішення –
до моменту, допоки Московія не почне валитися по-справжньому, будуть реалізовані, будуть ухвалені. І ми від цього нікуди не подінемося. Я ще раз заакцентую, бо дуже добре знаю, що є люди, котрі гарно виривають мої слова, потім виставляють у TikTok, і так виглядає, що я сказав якусь крамолу. Ніякої крамоли не говорю. Ще раз акцентую, альтернативи кордонам 1991 року немає, так само, як немає альтернативи Криму. Рано чи пізно все буде повернуто. Питання лише, в якій геополітичній реальності це повертання відбуватиметься і в якому історичному відтинку. Ви говорите про те, що важливо перебувати у справжній реальності. От питання нашого вступу до НАТО. Видання «Лімонт», описуючи план перемоги Володимира Зеленського, посилаючись на власні джерела, пише про те, що Київ хоче отримати запрошення про вступ до НАТО до січня 2025 року і переконуватиме, зокрема, про це президента Байдена. Пане Петре, яка ймовірність того, що знайде Володимир Олександрович такі аргументи, як ви вважаєте, і чи почує тоді їх Байден? Все може бути, та чому ж не... Може бути, політика – це мистецтво можливого, а інколи навіть неможливого. Буває так, що за ніч міняється рішення з одного на протилежне, а ще є поняття такого, як збігання обставин на ту чи іншу користь. Так може статися. Звичайно, нам однозначно треба доєднуватися до великої колективної безпеки. Чи це станеться найближчим часом? Дуже мені складно сказати. Чи умовно, якби американці мали тверду політичну волю це зробити, вони би це зробили. Давайте ми нагадаємо, як Туреччина вступала в НАТО. Це країна 1956 році. Ну важко їй було, ну не то, щоб демократичною назвати, а взагалі там було стільки проблем з корупцією включно, але це не позаважало американцям дуже швидко це зробити. Чому? Тому що то, там треба було розташувати стратегічні ударні ракети «Юпітер» і «Тор», щоб загрозити південь Радянського Союзу. Вони дійшли до висновку, що так має бути, і це зробили блискавично. Це саме стосується і Румунії. На момент її вступу у НАТО там також було безліч усіляких проблем, і це було зроблено. Це залежить від них. Чи будуть знайдені ключі до серця Байдена? Ну, дай Боже, щоб так сталося, щоб це запрошення відбулося. Хоча, знову ж таки, на особистому рівні залишаюся палким прихильником системи прямого воєнного укладу оборонного з Сполученими Штатами Америки. До речі, останнім часом Кенія такий підписала договір, це 19-та чи 20-та країна, котра його має, і навіть Афганістан мав ще до того, як талібани туди повернулися назад. І от якби отаке склалося, оце дійсно ми б вже видихнули по-справжньому, навіть без проходу Російської Федерації, якби армія США повноцінно зайшла на нашу територію, 2-3 бригади F-35, одна важка бригада важких бомбардувальників, котрі ми вже згадували, БМД «Ланцер» десь у стрію, а ще може на підході Б-21 «Райдер», чи не найкращий бомбардувальник, який існує у природі, а скажімо у бухтах Одеси кілька есмінців класу «Арлі-Бьорк», у кожного на борту до 90 ракет «Томогав», і 2-3 бригади морських котиків. Чому ні? Робоча схема. Ви маєте на увазі, що це пряма угода, як альтернатива вступу до НАТО, пряма воєнна угода зі Сполученими Штатами Америки, і американські війська перебувають на території України, я вірно розумію, мається на увазі. А коли ми згадуємо, що це буде перший меморандум, пане Петре, ну тобто всі... Саме так, але ще раз, це моя інтелектуальна позиція. Я жодним чином не претендую ні на істинність, ні на правильність мого мислення, лише презентую свою позицію як аналітик. Знову ж таки, це вже реалізована концепція в історичному контексті. Даруйте точну цифру, не пам'ятаю. Не то 18, не то 19 країн світу таку угоду і США мають. Війська США є в Південній Кореї. США є в Кувейті, війська США є навіть в Сирії, підкреслюю, в Сирії, у північній частині, там де знаходяться курди. Ну от що мають, чи точніше правильніше сказати, вони там були, мали повноцінні бази. Війська США були з Іраку, війська США на цю хвилину є в Туреччині, правда, Туреччина член НАТО. Ну і от цей перелік доволі великий, навіть на латиноамериканському континенті є країни, які мають таку угоду із США. То чому ми її теоретично не можемо мати?
Курщина, як там розгортаються події? Представник комендатури Олексій Дмитрашковський повідомив, що російський контрнаступ у Курській області зупинено. Він каже про те, що росіяни намагалися атакувати з флангів, але їх там зупинили. Ситуація стабілізувалася. Сьогодні все під нашим контролем. Вони не досягли успіху. При цьому він, Дмитрашковський, визнає деякі незначні успіхи росіян. Пане Петре, скажіть, будь ласка, аби змінити ситуацію, Путіну доведеться ще більше тоді знімати військ саме з Донбасу, якщо він хоче. Однозначно так, але є подія історичного характеру, історичного, це не перебільшення. Оце, що зараз відбулося у Тверській області на 107-му складі головного артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. Чому? Це колосальне пониження їхнього вогневого потенціалу. Тому такого часів Другої світової війни не було. Це найблискучіша, це ще блискучіша операція, аніж потоплення крейсера Москва. Чому? 30 тисяч тонн найрізноманітніших боєприпасів. Від 122 міліметрів, 82 міліметрів, плюс уже майже достовірно, що були і ракети КМ-23, і точка У, до речі, яку Росія не виробляє, а Північна Корея виробляє. І це все здетонувало і детонує досі. Там все досі все горить. Це дуже важливо, тому що точно північне угруповання має завдання вибити нас із цього плацдарму, дуже сильно понизило свій вогневий потенціал. Я не скажу, що він скасований, бо це не єдиний склад. Росіяни зараз різко все активізують з перекидання із-за Уралу, але це ускладнює логістику і найголовніше час на нашому боці. Чому час на нашому боці? Тому що наближається сезон дощів. Як тільки все розмокне, техніка не зможе розгортатися у бойові порядки, все перейде в контрбатарейні дуелі, а тут ми їх на голову перевищуємо. І спочатку цієї війни ми маємо прекрасні РЛС-комплекси, які обчисляють з точністю до метра їхню артилерію, починаючи від німецької машини «Кобра», котра на відстані до 40 кілометрів може обчислити 40 гармат буквально за 2 хвилини і дати точно ціле покладання, закінчуючи прекрасною американською системою ANTPQ-36, яка робить те саме на відстані до 24 кілометрів, до 20 одиниць гармат і ракет, в тому числі, може обчислити. І будемо далі винищувати їх потенціал утримання Курського плацдарму крізь цикл. Осінь, зима дуже для нас важливий, дуже, бо це ми вже це на початку нашої розмови зачепили. Це надпотужна наша переговорна позиція, котра рано чи пізно прийде. Пане Петре, військові експерти, з якими я спілкувалася, зокрема обговорювала цю тему удару по арсеналу, так вони говорять, що це забезпечення 30 тисяч так тонн різних боєприпасів десь на 1,5-2 тижні для росіян. Скажіть, будь ласка, а от якщо ми говоримо про періодичність ураження от таких російських арсеналів, аби це суттєво вплинуло на фронт, так з вашої точки зору, тобто яку хоча б частину ми маємо тоді відмінусувати, щоб це дійсно було відчутно? І ця операція взагалі стала можлива завдяки чому, як ви вважаєте? Я не зовсім поділяю точку зору, що на 1,5-2 тижні. Не зовсім. Я десь буду дуже сильно солідарний, є такий воєнний аналітик Олександр Коваленко, страшенно його поважаю, він дає дуже правильні математичні розрахунки, мало не до одного снаряду, що там перебуває. Він стверджує, і я поділяю його точку зору, що 30 тисяч – це якщо прирівняти умовно до 122 міліметру, це 480 тисяч одиниць снаряду, а це добрих півроку. Це добрих півроку, а не півтора тижня. Так, щоб ми собі це усвідомлювали. Тобто там значно більший запас, ніж на півтора тижня бою. А навіть якщо і так, півтора тижня бою – це дуже багато. Бо от півтора тижня – це вже завершення вересня. А нема показника, скільки треба знищити. Все треба знищити. Підкреслюю, все. Правда, треба сказати чесно, що росіяни мають колосально величезний арсенал. На початок війни це найбільший арсенал на планеті Земля. І, до речі, попри те, що склади спорожніли на 50% усього, починаючи від бронетехніки, закінчуючи артилерію, тих 50%, що залишилося, це все рівно і досі, до речі, і досі найбільший арсенал на планеті Земля. Отак вони наскладали всього багато. Тобто попередня і радянська імперія, дійсно тих 7-15% ВВП, котрі виділялися на оборону, воно все працювало на склад. Це відповідає дійсності. Перший, не перший, але найяскравіший, найпотужніший крок здійснено от зараз цим ударом. Не маю ні найменшого сумніву, що це вже апробована
методологія буде розвиватися і на сам факт того, що склався невеличкий землетрус магнітудою до 3 балів за шкалою Ріхтера, а таку, таку кількість енергії може виділити 15-кілотонна ядерна бомба, а перша бомба, яку скинули на Хіросімі, якраз і мала десь у метрах 15 кілотон. Оце щось невідоме. Це направду історична подія. Історична ще в тому зрізі, що це вважався одним з найкращих складів, який взагалі існує у природі. Це ще раз підтверджує, як пильно крадуть у російської армії, хай продовжують, ми тільки їм зичимо успіху у цьому напрямку. І ще раз підтверджує, наскільки вони невідповідально ставляться до заходів безпеки. Бо те, що там було дуже багато мотлуху з такими тих самих снарядів, які перезаряджали, які були протерміновані, двигунів до ракет різних типів, це не підлягає цьому. Аналітики Американського інституту вивчення війни, коли описують в цілому ситуацію на фронті, говорять, що росіяни тиснуть і просунулися вздовж лінії Куп'янськ-Сватово, Кремінна, а також біля межах Торецька, на Володарському напрямку та в Запорізькій області. Водночас заяви воєнкорів про нові просування в напрямку Покровська поки залишаються непідтвердженими. Пане Петре, скажіть, будь ласка, от президент презентуватиме наш план перемоги. Ми сподіваємося, звичайно, на позитивну так реакцію звідси. Якщо є позитивна реакція, чи означає тоді це, що ситуація на Донбасі також може тоді кардинально змінитися? Та що ж ми можемо? Може. Це залежить від кількості зброї, яку ми я не хочу вдаватися до того не зовсім правильного, здорового мему 2-3 тижні. Вибачте, я наперед буду просити вибачення у нашого глядача. Я не та людина, котра оперує такими показниками, але все ж таки десь може відступлю від наших правил. Якби дійсно дали величезну кількість зброї, по-справжньому було. От по-справжньому, так як свого часу американці залили зброєю Радянський Союз за так званим першим ленд-лізом. Літаків дали 22 тисячі одиниць, це фантастично багато, бронетехніки 12 тисяч, пороху дали тільки 126 тисяч тонн, і цей перелік пальцем можна загнати дуже-дуже-дуже довго. От якби такий ленд-ліз, такий дощ зі зброї пролився над Україною, то до старої лінії розмежування стиснути не така вже велика проблема. Не така вже велика проблема. А якою буде реальність? Ну, знову ж таки, я не знаю. Ставки дуже височені. Ставка, до речі, у життя Путіна. І мій особистий побіжний аналіз полягає в тому, що американці зроблять все можливе, щоб він зберіг і владу, і життя. От де головоломка, де ребус, як це зробити. Бо чи є там у Кремлі сили, котрі готові його трансферувати з фізичним усуванням включно 100%, але є інша зворотна медаль. Мусить бути хтось винуватий. Мусить, не може такого бути, що винуватого нема. Бо якщо вийти в умовний статус-кво, зберігається Путін і всі еліти, то тоді виникає питання, а на що цю війну було починати? А якщо так, і нема винуватого, то, скажімо, іранцям можна робити все, що завгодно, бо ніякої реакції не буде. Це настільки складна і тонка матерія, що мені інколи бракує розуму, щоб дати правильну аналітичну позицію, як воно буде у реаліях. Однак давайте ми поставимо таку тверду емоційну крапку у тому, як буде. Наступним висловом, процес фіналізації виходу з цієї фази бойових дій, підкреслюю, не завершення війни, а з цієї фази бойових дій почався, і він конче закінчиться. Пане Петре, прошу вас, будь ласка, прокоментувати ще одну новину та дати вашу фахову оцінку. Я розумію, що ви військовий експерт, але все ж таки, так, у львівських школах посилять заходи безпеки через повідомлення про можливі теракти в анонімних телеграм-каналах. Відомо, що про це поширювалася інформація, і один із них, зокрема, був вже заблокований. Мер Садовий говорив про те, що наразі ніхто не може сказати, чи це ІПСО, чи це реальні погрози. От ваша позиція, так, ваше ставлення до цього, ну, тобто мається на увазі, це також можуть бути дії ворога. Якщо це так, ну, тобто на що вони спрямовані, чого домагаються тоді ворог? Страх і ще раз страх. А що противнику залишається? Вони завжди так робили, так будуть робити, і те, що вони майстри в організації інформаційно-психологічних операцій, це навіть не обговорюється. Я вважаю, що вони сягнули таких висот, які Геббельс перевертається у могилі, як вони могли зуміли зазубувати власний народ, і найголовніше, як вони майстерності, страх взагалі на планеті Земля у цьому історичному і контексті, і відтинку. Треба ставитися якнайсерйозніше до таких речей, жодним чином їх не можна ігнорувати, навіть якщо йти за принципом винятку і ось створення поля для повстання таких
речей знизу, то це також може бути, що з'явився якийсь божевільний, який у контексті того, того, що відбувається у суспільстві. А не забуваємо, що посттравматичний синдром стосується не тільки людей, котрі переживають бойові дії, а й тих людей, котрі перебувають у тилу, тому що таке загальне інформаційне поле, то усе рівно це треба дуже ретельно припильнувати, проігнорувати такий факт злочинна халатність. Пане Петре, з вашої точки зору, втрата Покровська – це вже питання часу, чи ще зарано так говорити? Так, ви дуже зарано так говорити. І взагалі, на мій погляд, в емоційній частині не треба робити з цього катастрофи. По-перше, він ще не упав. Ще саме місто взяти – це доволі складне завдання. Вони ще там природні рубежі у вигляді двох річок не пройшли. Це також для них буде доволі непросто. Пам'ятаємо, що Бахмут вони штурмували більше, ніж 10 місяців, і там тільки один ПВК «Вагнер» утратив 22 тисячі убитими. Бахмут упав. І що? Авдіївки ми вийшли. Ну і що? Відкусили цілий квартал у Часовому Ярі. І якщо наблизяться до Покровська, а це ще будуть важкі вуличні бої, а далі от буквально за півтора місяця зайде мокра погода і розуміємо, що важку бронетехніку вони не зможуть застосовувати. Тому на цю хвилину, перше, не ставимо питання, що це вже катастрофа. Друге, неодноразово, а вже безліч кількість разів приводив історичні приклади, що програна битва, ще не програна війна, битва при Пуатьє під час столітньої війни, англійці навіть короля взяли у полон. І що? Столітню війну французи, даруйте, британці програли, тобто англійці. Я не маю ні найменшого сумніву, що ми в цю війну обов'язково виграємо, питання лише в який спосіб і коли. Але є ще один важливий нюанс. На східному бойовищі вирішується стратегічне завдання, воно стратегічне. Я Бахмут свого часу називав українським Верденом у Першій світовій війні, де німці підірвали свої стратегічні сили, а зараз весь східний Верден таким Верденом називаю. Чому? Тому що за літо вон там в цьому циклі сухої погоди відбулися просто фантастичні втрати. Особового складу більше 100 тисяч, танків більше 800, якщо ділимо на 94, бо такий штатний танковий полк, це практично 7 полків. І найголовніше, за артилерію 4,5 тисячі одиниць, трошки більше. Ділимо на 74, це штатна артилерійська бригада, це більше 60 бригад. Ми минулого літа вважали, що, даруйте за негарне слово, накосили багато ворогів, а цього літа це такі показники, які носять, підкреслюю, фантастичний порядок. За всю війну в Афганістані Радянський Союз втратив за 10 років більше 140 танків. А це за один цикл сухої погоди на третьому році війни, підкреслив, у другий більше 800. Отак і дивимося під таким кутом на все те, що там відбувається. Направду треба нашим титанам, бо це титани, сили твердості, мужності, дотриматися до мокрої погоди. Там трошки полегшає. Пане Петре, я уточню, скажіть, будь ласка, в принципі, росіяни чому мають просування? Ну, тобто, які чинники на це впливають? Кількість, а нічого там не змінилося. Мій особистий досвід, я не буду називати точку, де я перебував у липні цього року, але був момент, де за 12 годин, буквально 12 годин, іде те, що називається уточнення втрат з нашого боку і найгіршого противника, де за 12 годин втрати з боку противника вбитими складали 24 людини проти одного нашого, якого ми втратили. Ми розуміємо, які це велетенські піхотні вали, котрі вони застосовують. Вони вже скоро наблизяться до Другої світової війни, скажімо, до Бродівського котла. Де був такий величезний масив людей, що не встигали німці перезаряджати стрічки фізично. Звичайно, ми встигаємо, бо все ж таки на цю хвилину наша ударна сила в основному це філігранна робота артилерії і, направду, дрони. FPV-дрони, ну це щось неймовірне. Я своїми очима бачив роботу дроноводів як по техніці, так і по конкретно окремо взятому піхотинцю. Ну це якраз і дозволяє нам стримувати цей вал. Росіяни щодуху і на Курщині, буквально щойно перед вами спілкувалася із Кривим Сезоновим, військовослужбовцем Збройних сил України, так, він знаходиться якраз під Курськом. Він говорить, що там росіяни, ну, іде потужно велика кількість техніки, чим характеризується так Курський напрямок. Говорить про те, що постійно йдуть штурми, велика кількість авіації задіює ворог. І Діпстейт, власне, також повідомляє, що російські війська почали контратаки вздовж західного краю українського наступу у Курській області. З вашої точки зору, що зараз вирішується на Курщині? Вирішується, бути чи не бути там плацдарм. Дуже важливо, щоб він був.
знову ж в третій, давайте будемо ставити крапку, це цикл мокрої погоди. Чи противник зосередив там великі сили, великі, з відкритих джерел вони обчисляють у межах до, від 30 до 50 тисяч. Це доволі багато. Це, направду, повноцінних два армійських корпуси. Чи один, ну, залежить, як корпус обчисляти у межах 30 тисяч, чи 40, чи 50, бо в кожній країні є свої стратегічні нормативи до такого типу з'єднань та об'єднань. Що для противника вкрай важливо? Цей удар має бути успішним, і він носить одиночне вираження. Тобто шанс у них вибити нас буде рівно один. Рівно один. Якщо вони не впораються, знову ж таки, даруйте за нескінченність тавтології до заходження дощів, то плацдарм завмре. І дуже важливо, щоб він насправді завмер, бо це мега серйозний аргумент тиску на противника. До речі, зараз там десь Лавров рефлексує на засіданні БРІКС, які українці, які вони злочинці, бандити і тому подібне. Але сам факт того, що він рефлексує на це, є ознакою нашої стратегічної сильної позиції. Ми ж усвідомлюємо, що рано чи пізно точка переговорна призупинення цієї війни надійде. Ми вже розбирали з вами конкретно, нагадаємо ще раз нашим глядачам, ніяких прямих переговорів не буде, це все буде за зерновою угодою, але вони будуть. Тобто майданчик обов'язково буде окреслений, є вже інформація, що на наступний саміт Митмур, котрий має відбутися на початку листопада, в Саудівській Аравії росіяни будуть запрошені. А отже, ми розуміємо, що наша позиція переговорна має бути дуже сильною. Росіяни такі активізувалися, вони також готуються до цього. Перепрошую, пане Петре, мається на увазі, що саме тому росіяни так активізувалися наразі на Донбасі і на Курщині, а вони також готуються до цього другого саміту? Саме так, кожна зі сторін намагається посилити свої позиції. Цілком логічно. До речі, нічого нового, саме так і відбувається в такого типу воєн. Ми зараз у своєрідній патовій точці. Ні, ми не маємо достатньої сил і заходів, щоб повністю перемогти у цій війні. Ми вже сформулювали концепцію цієї перемоги кордони 1991 року. Зараз це нереально. Але і їм, направду, треба виходити із цієї фази війни, бо вони наближаються до точки катастрофи у частині засобів, не сил. М'яса у них доволі багато, до 3 мільйонів мобілізаційного потенціалу, у них є, нікуди не поділося, а стрілецької спроди на складах, на складеношої з царської імперії, уключно із рушницями Мосіна. А от бронетехніка, тут уже є серйозна проблематика, до 50% ми винищили всього того, що було у них на складах. На початок війни це був найбільший бронесклад на планеті Земля. Всі типи техніки, починаючи від Т-54, Т-55, закінчуючи найсучасними Т-90, ну, особливо дуже-дуже зручна для них машина МТЛБ, малий тягач легко броньований. Чому? Бо на нього можна наставляти найрізноманітнішу номенклатуру невластивої зброї. Вони вже до цього дійшли, вже і поставили артилерійські корабельні 25-мм спарені установки, дійшли до РБУ-600 і РБУ-1200, це реактивні бомбомети, вони призначені, щоб боротися із торпедами. Уже навіть в кустарний спосіб пускові установки для некерованих авіаційних реактивних снарядів С-8 на них ставлять. Але оце все скорочується, за моїми підрахунками і тими підрахунками тих експертів, кого по-справжньому поважаю, вони зі складів уже зняли більше ніж 7 тисяч одиниць техніки. Ну це просто фантастичний показник. Якщо розуміти, що штатний комплект танків на початок війни був 3400, а ми підняли коефіцієнт винищення, уже скоро дійде до в 3 рази, ну то це дуже серйозно. Пане Петре, два уточнення. Ви сказали про те, що у росіян є один шанс наразі, так, ось цей здійснити спроб вивити нас із Курської області. Чому саме один? Ви маєте на увазі, що потрібно якби таку ж саму кількість тоді зібрати, так, живої сили для того, щоб ще одну спробу здійснити? Не так легко у них із живою силою, не так легко. Вони, направду, застосували всі резерви. Розуміємо, що резерви завжди складають від 10 до 15, інколи до 20% від особового складу, котрий бере пряму участь у війні. Тобто, якщо умовно вони по лінії боєзіткнення основні мають десь у метрах до 600 тисяч особового складу, то резерв має сказати мінімум 60 тисяч. Мінімум. Плюс так зване угруповання «Сєвер» – це Білогородська, Курська і Брянська область, в межах до 70 тисяч, але є нюанс. Так зване випереджальне винищення. Що це таке?
Ми їх винищили, ну, два дуже показові місяці, це червень і це серпень. Показники більше 36 тисяч. А штатна мобілізація, котра в них відбувається, 30, 33, 34 тисячі. Я не зустрічав цифри, щоб вони мобілізували більше за місяць, ніж ми вивели їхнього війська з ладу. Отже, хай у кілька тисяч, 2-3 тисячі, але люфт оцей випереджальний на нашу користь. На нашу користь. І вони не відважуються на стратегію «Ставай, страна огромна». Чому? Тут же показала, що все в них доволі складно, важко і неоднозначно з частиною, що називається опір населення. Коли вони зайшли до нас на Херсонщину, в них летіло все каміння і не тільки каміння, не кажучи, що наші громадяни проявили просто ну фантастичний рівень свідомості, виходили на вулицю і скандували «Дамой, дамой, дамой». Нічого подібного у них не сталося. От не сталося, як явище, а тут, для їхнього вищого істеблішменту, постає ціла низка складних питань. А чи глибинний народ готовий воювати по-справжньому? А якщо робити дійсно велику мобілізацію, виходити на показники 50-60 тисяч на місяць, це попри те, що я в соціальний бунт знизу не вірю, але може бути ефект незадоволення еліт, котрі застимулюють цей бунт знизу, використають його у частині потенційного трансферу самого Путіна. Дуже тонка матерія, дуже тут важко сказати, в який бік хитнуться терези, але оця вся криза в них поступово, дуже помаленьку, але росте. Тому виходять з того, що вони мають, вигрібають всі війська, які тільки можуть. Путін був на Далекому Сході, там похвалив морських піхотинців. Це є розвідувальну ознаку того, що всі бойові підрозділи піхотного рівня, котрі там є, точно вже передислоковані до європейської частини, тобто до війни в Україні. Це також стратегічно добра новина. Росія оголює свої велетенські кордони. Нагадаю, на цю хвилину це десь у межах понад 22 тисячі кілометрів довжина. І це направду добре. Знову ж, ми в третій стадії індустріальної війни, котра каже, винищення ресурсів противника. І у цій частині в нас все ж таки кращі показники, ніж у них. Але, знову ж таки, їх до біса багато. Ви говорите, що обидві армії виснажені наразі і вихід на кордони 91-го року наразі є нереальним. А що є реальним з точки зору саме територій? Мій погляд буде якась лінія розмежування. Питання яка? Я 2,5 роки генерую ідею, що обвалення південного кордону – реальність, це можливо зробити, вийти на молочний лиман, там закріпитися, відрізати їх від сухопутного кордону Криму. А як буде імплементована лінія розмежування, чи якийсь умовний Мінськ-3, як на мене, не зовсім робоча ідея, чи великий міжнародний контингент? Робоча ідея, великий міжнародний контингент є у Європі. Є точно, стоїть із 1974 року на Кіпрі. Кіпрська проблема між двома країнами НАТО, підкреслюю, між двома країнами НАТО не розв'язана досі. І невідомо, коли вона буде розв'язана. І в ситій поважній Європі є безліч заморожених конфліктів. Від тої самої проблеми Північної Ірландії. Ірландці здобули незалежність у війні від Англії 1921 році. Але ця проблема не вирішена. Міцно заморожена, дуже, ніби вони там між собою порозумілися. А насправді, що дуже сильно спить ця проблема. Проблема іспанського, Іспанії, сепаратизму Каталонії і Басків, чи це боротьба за незалежність цих народів, бо баски точно не іспанці, 100%, а каталони до свого часу мали незалежну державу. Тому от таких інструментів і історичних прикладів багато. Чи може бути великий міжнародний компонент, та чому ж ні? Може бути. На який час, в який спосіб, хто там братиме участь, дуже важко сказати. Але те, що на якусь точку фіналізовано розмови стосовно припинення цієї фази війни, ми і минулий раз про це з вами говорили, ще раз це ми обговоримо, конче дійде, не може не дійти. Чому? Настільки вже великі гравці задіяні, вже Індія рефлексує, що готова бути посередником, готова брати в цьому участь. Таку рефлексію вже надали Бразилія і ще ціла низка країн з турками включно. То не можемо ми на неї не вийти. Питання, на яких позиціях? От треба виходити на позиції сильного. Тому збереження плацдарму на Курщині – це позиція сильного, бо щонайменше може бути quid pro quo, є такий вислів латинської мови, щось на щось. Не забуваємо, що Запорізька атомна електростанція нам дуже потрібна. А як все реалізується у
реальному світі, тобто в реальності, in real, як я це транслюю, час покаже. Ми тут говорять про те, що багато країн висловлюють так свою участь бути, зокрема, і посередником, так, і задали Туреччину. Президент Ердоган зробив тверду заяву про повернення Криму Україні. Він сказав про непохитну підтримку територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України і каже, що окупований Крим повинен повернутися до складу України відповідно до норм міжнародного права. Щоправда, він про це сказав на відеозверненні до учасників Кримської платформи. Пане Петре, але ж він не говорить цього до самого Путіна. Тобто, що із Кримом тоді? Крим вернути легше у воєнному сенсі. Я незлічиму кількість разів це пояснював, я не буду вдаватися повторно. І, до речі, фінт, отакий буде геополітичний фінт, що їм, що Путіну зберігають обличчя, умовно, Донбас їхній, чи та лінія розмежування, котра зараз є. А Крим знаходять якусь формулу повернення під юрисдикцію України, чи знову ж таки може шукати формулу подвійної юрисдикції. Та чому ні? Ну от чому ні? Так, ще раз, світ настільки багатий на найрізноманітніші формули, форми того чи іншого укладу у політичному сенсі, що важко все переповісти. Штати Джаму і Кашмір в тривалому півстолітньому протистоянні між Пакистаном і Індією. Обидві країни вважають цей штат своїми. І там настільки складна, змішана система влади, що я сам для себе досі важко можу дати точну оцінку, що там відбувається. Це приблизний приклад по Південній Сахарі. Доволі великий шмат країни, 200 тисяч квадратних кілометрів, там всього-навсього 500 тисяч населення, це ніщо. Ну це ніщо, це умовно пів Львова за чисельністю. Марокко твердо переконане, що це їхня територія, але там є якась арабська держава, яка вважає себе незалежною. І таких моментів можна провести нескінченне. Зрештою, нескінченне протиборство Тайвань-Китай. Ну ж, Тайвань – це ж ніби то, як китайська держава, котра вважає весь материковий Тайвань своїм, котра програла громадянську війну в 1947 році. Це так умовно, якби уряд Денікіна і досі вважав Росію своєю легітимною політичною територією. Світ дуже складний, в ньому неймовірно багато барв, він не чорно-білий, він сірий. І оцих відтінків сірого є незлічимо велика кількість. Що найголовніше ми маємо розуміти? Ми вже у стратегічному сенсі, направду, я не побоюся цього сказати, ми вже виграли. Чому? Ми втримали свою державність. І кожен день, що ми живемо окремо від них, і кожен день, що на ментальному рівні, це найголовніше, ми руйнуємо їхню ідеологему «Один народ», прискорює руху того історичного колоса, котре неминуче руйнує московський імперіалізм. Я впевнений, що цього разу Карфаген рухне. Але він не рухне ні за день, ні за два, ні за три. Варвари атакували Римську імперію ціле століття, допоки вона кінцево упала. А українські військові, українське суспільство до цього готові? От вони готові прийняти ось цю, ну, власне, думку, що наразі ми не вийдемо на кордони 91-го року і, можливо, ну, якби... інший сценарій тоді для нас. Я твердий реаліст. Я не можу дати оцінку, до чого готове українське суспільство. Я даю свою власну позицію як воєнного аналітика, як Донбас проходити. Якщо ми упираємося лобом, то що треба 500 тисяч людей покласти, бо не менше. Не менше ляже трупом, щоб взяти цю бетоновану височину. Направду, треба виходити з реалії, а не з того, що ми хочемо, чи як ми хочемо, чи чого би нам хотілося. Чи в підсумку в історичному контексті ми все обов'язково відіб'ємо своє, немає ні найменшого сумніву, але це станеться тільки тоді, коли буде ухвалене кінцеве рішення розчленовувати Росію, або, теж робочий сценарій, різко обсипеться режим Путіна, і ті, хто прийдуть на його місце, зроблять ті доброї волі і відійдуть із Донбасу. Хоча тут я маю величезний сумнів, бо я поки що не можу побачити нікого, хто би мав адекватне мислення стосовно розчленування російської держави. Навіть нібито їхні ліберали, я виробником яких зараз є Юлія Навальна, чітко кажуть, то ви що, який там розпад Російської Федерації? Того не може бути у принципі. Єдиний їхній інтелектуал – це Аркадій Бабченко, який каже, що цей монстр має бути знищений. Ну і є ще один дуже специфічний чоловік, Герман Стєлінгов, який свого часу ще балтувався у президенти і казав, що треба весь Сибір продати, поки можна, бо все рівно заберуть.
Пане Петре, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Звичайно, користуючись нагодою, я вам кажу про те, що ми чекаємо вас обов'язково у нас у гостях. І давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. Друзі, підтримуйте наші сили оборони. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Дякую.